598 день виборюємо незалежність і вибиваємо ворога з української землі. Ви дивитесь щотижневик день за днем. Цього тижня вся Україна переймається новинами з Донеччини, де вся увага прикута до Авдіївки. Російські окупанти ведуть інтенсивні наступальні дії. Протягом тижня кілька днів поспіль загарбники безперервно здійснювали одночасні атаки на північний захід, захід і південь від міста. Атакували ЗСУ вже навіть забороненими фосфорними боєприпасами, здійснювали одночасні масовані атаки механізованими колонами та пішими штурмовими групами за підтримки артилерії та авіації у поєднанні з ударами по наших тилах і широким застосуванням безпілотників. А саме місто фактично намагалися стерти з лиця землі. Як повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, Авдіївку Донецької області ворог розглядає як можливість отримати хоч якусь знакову перемогу та переломити хід бойових дій. Він зазначав, що ворог кинув безліч піхоти і багато бронетехніки саме на Авдіївський напрямок. Наші воїни перетворюють її на металобрухт. Тим часом, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни під Авдіївкою вже втратили батальйон бронетехніки, але не досягли серйозного тактичного успіху. Росіянам вдалося захопити 4,5 квадратних кілометри території навколо міста. За словами речника повітряних сил України Юрія Ігната, протягом вересня цього року ворог значно збільшив кількість атак безпілотниками, випустивши минулого місяця близько 500 шахедів. Тоді як за 6 місяців минулого опалювального сезону їх було використано близько 1000. За словами Ігната, це є ознаками того, що Росія наростила виробництво безпілотників і, ймовірно, використовуватиме їх для атак енергетичної та портової інфраструктури України. Тим часом, як звітує Генеральний офіс президента, понад 1639 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Станом на 9 жовтня, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 506 дітей загинули та понад 1133 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Дані не є остаточними, найбільше дітей постраждало у Донецькій області, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Чернігівській, Луганській. Цього тижня жахливі події в Ізраїлі відгукнулися відлунням спогадів українцям. Ми підтримали тих, хто проходить подібні жахіття війни. Одразу у кількох українських містах пройшла акція з підтримки мешканців Ізраїлю, зокрема у Києві та у Харкові. На цифрові екрани вивели зображення ізраїльського прапора. Таким чином було висловлено солідарність з ізраїльським народом після збройного нападу палестинської терористичної організації «Хамас». Тримаємо стрій, працюємо єдиною командою та єдиним фронтом. На варті фронту інформаційного, як завжди, наші журналісти. Дивіться випуски «Наш час» вже із понеділка о 18 та о 20.40. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Зустрічайте у цій студії з наступного тижня вже мого колегу Євгена Бодакву. Бережіть себе і слава Україні! Доброго дня всім! На нашій прес-конференції присутній тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького СЦТК РП Волков Мирослав Геннадійович. Задача спільними зусиллями нам на період військового стану, так як ми всі знаємо, що мобілізаційні заходи в нас тривають, забезпечити виконання мобілізаційних завдань, забезпечити наші Збройні Сили всім необхідним. Кременчуцький РТСК та СП виконує заходи планово щодо мобілізації, проведення мобілізації людських, транспортних ресурсів, ну і готовий до виконання будь-яких поставлених задач. В плановому порядку все проходить без будь-яких складнощів. Задачі виконуються спільно з районною військовою адміністрацією. Заходи мобілізації проходять в плановому режимі. Відповідно до мобілізаційних розпоряджень, які надходять до нас з вищестоящих штабів. Таке формулювання, як підсилення мобілізації, ну, не досить актуально, не дуже коректно. Є частина роботи, яку треба спільними зусиллями виконувати. Наприклад, деякі підприємства, у нас їх понад 1000 на території Кременчуцького району, але деякі підприємства не оновлюють свої дані військових комісаріатах, як в головному офісі Кременчуцького району, так і в відділеннях, які у нас є на території колишніх районів.
То от зараз наша задача, щоб такі дані надавалися, щоб ми могли справедливо відноситися до проведення заходів мобілізації. Що саме значить справедливо? Всі повинні розуміти, що ми рівномірно намагаємося забезпечити такі мобілізаційні заходи. На когось не більше увагу звернути, а на когось не менше. А щоб було це, можна було мотивувати кожному керівнику підприємства, чому саме з його підприємством проводиться така робота. Але якщо хтось такі інформаційні листи не заповнює і не дає до РТЦК, то будемо додатковий план заходів просто розроблювати. Але це не значить, що якесь підсилення якихось там мобілізаційних заходів на території району не буде. Ще раз наголошую, що наші мобілізаційні заходи проходять в плановому режимі. В плановому режимі здійснюється оповіщення керівників підприємств розпорядженнями відповідно з метою того, щоб вони направляли своїх підлеглих, своїх робітників, співробітників для уточнення облікових даних. На сьогоднішній день близько 73 підприємств у нас не встановлене місце знаходження і не сповіщені. Деякі відмовились отримувати, але це все питання часу, буде складені протоколи адміністративні і відповідно буде реагування. На сьогоднішній день була проведена перевірка діяльності військово-лікарської комісії. Відповідно до результатів цієї роботи було прийнято рішення стосовно розформування старої. Відповідно була створена нова військово-лікарська комісія під головуванням нового голови, який організовує роботи позаштатної ВЛК, і відповідно весь склад комісії був змінений, і на сьогоднішній день вони вже здійснюють свою діяльність не на території РТЦК та СП, а на базі ЛІЛ Придніпровська, і відповідно створена друга військово-лікарська комісія, яка здійснює свою діяльність на базі третьої лікарні колишньої. Тому в принципі, робота ведеться, і результати будуть трошки зрозуміли трошки пізніше, коли ми будемо аналізувати вже результати напрацьованої роботи саме цими комісіями. На сьогоднішній день продовжується робота щодо наповнення системи оберіг, яка була створена вже в принципі не один місяць по тому. Продовжується, ще раз наголошую, наповнення обліковими даними, і вона, в принципі, вже на завершальному етапі. Щодо спрощення роботи, поки в цьому напрямку робота з військовозобов'язаними не спростилась. Але я думаю, що коли взагалі ця робота пройде до свого завершального етапу, все ж таки буде певні зрушення, які допоможуть нам виконувати свої завдання. На сьогоднішній день патрулі працюють, але ми робимо упор на оповіщення адресне, тобто ми працюємо з картотеками. Ми не сторонники того, і це питання з Олегом Вікторовичем неодноразово обговорювалось, і Олег Вікторович також має певну позицію з цього приводу. Ми працюємо, ще раз нагадую, адресно. І у нас немає задачі, щоб людей в місті так сповіщувати і трошки наводити певних жахів, називаємо це так. Тому будемо працювати, але, на жаль, на сьогоднішній день люди не розуміють того, що їм потрібно з'явитись до нас, до РТЦК. На жаль. Не так люди, на жаль, як керівники підприємств, не доносять цю інформацію. От уже четверту зустріч з ними, з усіма ключовими нашими підприємствами мали, але от вони мало забезпечують інформаційний простір на підприємствах. Іншими словами, їхні мобілізаційні відділи, які повинні бути створені при кожному підприємстві, не працюють. І якби на період початку бойових дій мобілізаційні відділи працювали так, як потрібно було працювати, то на період військової агресії у нас велика частина людей мала б бронювання. Але цього не відбулося, тому що вони не працювали. І, на жаль, скільки ми профілактичних бесід не проводимо, мобілізаційні відділи працюють незадовільно зараз. Тому наша основна робота направлена на те, щоб вони запрацювали так, як воно повинно бути. І тоді РТЦК буде виконувати свої функції, підприємство буде виконувати свої функції. І ми досягнемо тих результатів, які перед нами ставить. Сьогодення перед нами ставить уряд, президент. Цією роботою ми займаємося.
Такої трагедії у дошкільних закладах освіти України ще не було. Минуло майже два роки відтоді, як 21 жовтня 2021 року у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 19 на дітей та на виховательку під час прогулянки впало дерево. Унаслідок цього 4-річна дівчинка Анастасія Німчина померла у лікарні. 5-річний хлопчик та вихователька отримали травми. Мати загиблої Анастасії подала заяви про відкриття кримінального провадження відносно керівниці садочка та заступниці міського голови за службову недбалість. Але чи покарано винних та як далеко просунулося слідство? Давайте почуємо. Вказані кримінальні провадження були об'єднані і направлені для здійснення досудового розслідування до слідчого відділу Кременчуцького районного управління поліції. На жаль, можемо констатувати, що 21 жовтня 2023 року буде два роки, як почалося досудове розслідування. До цього часу ніхто до кримінальної відповідальності не притягнутий. Я вважаю, що здійснюється неефективне судове, досудове розслідування. Ця трагедія сталася внаслідок невиконання своїх обов'язків службовими особами органу місцевого самоврядування міста Кременчука, оскільки на території дитячого садочку знаходилося аварійне дерево. І, на жаль, посадові особи не здійснили всі дії, щоб його було негайно видалено. При цьому ще в день, коли сталася ця подія, було оголошено штормове попередження з несприятливими, шкідливими метеорологічними явищами. Воно за день було повідомлено всі Державною службою надзвичайних ситуацій. Була викладена ця інформація на їхньому сайті, була записана на телефон. Тобто всі посадові особи органу місцевого самоврядування міста Кременчука були враховувати. Не було зупинено освітній процес, загинула дитина, а інша була травмована. На сьогоднішній день потерпіла, вважаючи також, що здійснюється неефективне досудове розслідування, що створюються умови для затягування і порушення строків досудового розслідування з метою непритягнення до кримінальної відповідальності посадовців. Вона звернулася з заявою про відвід слідчих всім слідчим, які входять до слідчої групи. Значить, вказана заява була розглянута і ухвалою слідчого судді Автозаводського районного суду міста Кременчука від 4 жовтня 2023 року була задоволена часткова заява про відвід і було відведено старшого слідчого. На сьогоднішній день потерпіла також вважає, що і прокурори, які здійснюють нагляд у даному кримінальному провадженні, також неналежним чином виконують свої обов'язки, при цьому на прокурорів покладається обов'язок дотримання розумних сроків. Зрозуміло, що два роки розслідувати цю справу, коли, на думку потерпілої, всі докази вже зібрані, достатньо доказів зібрані для притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності. Але цього не відбувається. І тому в зв'язку з вказаними порушеннями розумних сроків, з неналежним виконанням прокурором своїх обов'язків, потерпіла також звернулася до Крюківського районного суду міста Кременчука з заявою про відвід групи прокурорів. На сьогоднішній день ця заява ще розглядається. Як повідомив у своєму дописі у соцмережах мер Кременчука Віталій Малецький, у Кременчуці триває ліквідація наслідків російського прильоту. Від 22 вересня, зокрема, на місцях працюють комунальники, ремонтують пошкоджені дахи і замінюють вікна. Як постраждала частина міста набуває мирних обрисів – далі у нашому відеоматеріалі. Три вікна побиті були. Одне вікно повністю всі шибки, друге там одна тільки залишилася шибка ціла, і в другій три залишилися цілих, а то все побило. Я якраз не був в той момент, як був взрив. Да. На другий день вранці я прийшов, ми тут допомогли, дали пленку, вже занесли вікна,
Ну, а ставить, коли будуть, мені позвонять, коли ставить. Да. Сьогодні вони тільки розносять по квартирам. А поки у сусідніх будинках замінюють вікна, на цьому об'єкті відбувається ремонт пошкодженого даху. Я вчора тут працював, весь матеріал підняв, а сьогодні оце ж підняв, шифер подимав, цілий день. Ну, листів 40 чи 50 треба буде подати. В общем, пів дев'ятого ранку, десь до пів шостого, до шести вечора це не працює. А як відбувається все, так би мовити, зсередини, нам дозволили подивитися за лаштунки робочого процесу. Тим часом, як повідомив мер Кременчука, заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, створеної американською організацією Global Empowerment Mission. У перспективі заміна сотні вікон в оселях кременчужан, постраждалих від ракетного обстрілу. Партнери організації сьогодні працюють і у художній галереї. Тут художня галерея пострадала в основному склопакет. Поэтому здесь мы, опять же, в рамках этой программы, которая финансируется Международным фондом, стеклопакеты будут установлены энергосберегающие, вот как требуют того нынешние нормы действующие. Ну и, в принципе, я думаю, что это в течение ближайших недель, максимум две, все это будет ликвидировано. Что касается жилищного фонда, то мы начали буквально работу 23 числа уже. Мы были на объектах и начали уже работать. Сегодня уже начали окна монтировать, уже изготовлены и начали уже доставлены. И сейчас уже идут работы по их монтажу. А ну, по этому, скажем так, нежилому помещению, то здесь вот только сейчас будем отдавать работу. Собаку, що за твердженням небайдужих, можливо, була на Зеленому острові понад півроку, нарешті врятовано. Задля цього тварину довелося знерухомити транквілізатором. Одразу з рук рятувальників тваринку передали працівникам КП «Спецсервіс Кременчук». Тварина буде доставлена в спецсервіс, до нас буде обстежена, привита, стерилізована і будемо віддавати в добрі руки. Вже є хазяїн. Людина побачила сюжет. Ваш каже, я хочу цю собачку. Один з ініціаторів порятунку чотирилапий пан Олександр наголошує, до цього неодноразово переправлявся на острів для догляду за твариною, навіть попри заборону судноплавства. Зазначає, готовий за це відповісти. Проте життя живої істоти для нього вище за закон. Я все-таки плавав на свій страх і ризик. Кормить собаку. Жива істота, треба рятувати. Завдяки сумлінню цієї людини ми приїхали разом з аквасервісом, два матроси, наша людина зі спецсервісу. Зараз один місяць, ну, навіть много. Зима наступить, грубо говоря. Вона в будь-якому випадку там здохне, якщо там же ніхто не поїде її кормити. Уже ж холодно буде, лід. Ні, там декілька варіантів. Або хтось завіз, або вона як трохи менше води десь перейшла в брід, або перепливла, занеслась, ну, чи полювала, чи щось таке. Ну, інших варіантів немає, як вона. Вплав, або хтось завіз. Два. Наразі відомо, собака вже знаходиться на операційному столі. Нею займаються працівники спецсервісу. Повідомляємо всім небайдужим. На щастя, собачка Зеленого острова врятована. Прямо зараз її стерилізують, вона знаходиться на операційному столі, тому не лякайтеся, з нею все добре. Собачку довелося ловити із застосуванням спеціального препарату з наркозом. Тому, щоб не травмувати її додатково, через декілька днів проводиться стерилізація зараз. Собачка дуже симпатична, такого великого розміру, молоденька, по зубам їй, мабуть, десь до 2 років. От, ми вже поставили їй кліпси, татуювання. Вона дуже гарненька, в неї такі лапки симпатичні. Ми дуже сподіваємося, що знайдеться для неї сім'я, що вона буде дуже гарній і люблячій родині, більше ніколи не опиниться сама. Ми дуже вдячні всім, хто звернув увагу на цю ситуацію, хто переживав, хто піклувався.
про собаку, поки вона знаходилася на острові, бо там є люди, які її годували постійно. Вона така товстенька, вгодована, до речі, зовсім не худа собака. От ми дуже вдячні засобам масової інформації, які ситуацію освітили в соцмережах. Всім дуже дякуємо. За словами директора відомства Віктора Бардакова, приблизно через місяць після всіх необхідних процедур пухнасту віддадуть її новому господарю. Не мерський прийом, а справжнісіньке зібрання 12 апостолів. Щоправда, одного, як завжди, не вистачає. 12 жовтня міський голова Віталій Малицький вкотре запізнився на власний прийом. Майже на півгодини. Варто зазначити, що свій минулий рекорд він не примножив, адже тоді очільник міста запізнився на цілих 50 хвилин. Люди, звісно, всі прийшли вчасно. Проте всі 11-ро, знову ж таки, виключно з особистими питаннями до пана мера. Цікава виходить картина. Подекуди телефон нашої редакції просто розривається від дзвінків зі скаргами на мерію і мера. Але коли доходить до справи, всі, бачте, хочуть спілкуватися з мером без преси. У всіх є залізна відмовка. Якщо особисто з мером не вийде, тоді вже до вас. На жаль, подібних зустрічей для преси пан Малецький не проводить, адже має свою кишенькову телерадіокомпанію. І якщо громадян він приймає хоч якось, то для журналістів подібних заходів ми не бачили вже кілька років поспіль. Армію чиновників на вихід. Під час 22-ї позачергової сесії міськради мера Віталія Малецького закликали оприлюднити суми витрат на адміністративні органи місцевого самоврядування. Мене цікавить штатний розпис виконавчого комітету Кременчуцької міської ради за 2013 рік, тому що деякі структурні підрозділи дуже розрослися. Зокрема, апарат міського голови до того, як Віталій Олексійович став нашим міським головою, містив 15 штатних одиниць, але підтвердження цієї інформації в мене немає, тому я просила офіційну інформацію з цього питання, бо було 15, а зараз 25. А також мене цікавить інформація про посадові обов'язки радників міського голови на платній та безплатній основі. У нас є посада і зараз двоє радників таких працюють. На жаль, в публічному просторі я ніколи не чула виступів цих людей. Я не знаю, з яких питань ці радники нам радять. У відповідь на мої звернення я отримала від Віталія Олексійовича пораду звернутися до депутатів із запитом. Тож, відповідно, шановні колеги, я до вас із таким запитом і звертаюся. Закликаю вас підтримати мій запит, щоб ми були максимально обізнані із фінансовими питаннями перед тим, як будемо приймати міський бюджет на наступний рік. Втім, не всі вважають чиновницький апарат громістким і марнотратним. Функціонал цих підрозділів, він виріс. Ми робимо деякі функції, які раніше робили районні адміністрації. Робимо функції, які раніше робив там чи пенсійний фонд, чи ще якісь інші структурні підрозділи. Тобто у нас досить багато роботи, яку ми зараз робимо. Раніше ми про неї не думали. Там скромно стоїть руки склавши Чудаков, який зараз займається і оборонною роботою, і питанням облаштування якихось об'єктів, які він ще коли офіцером був, пам'ятає, і таке інше. І цю роботу хтось має ручками своїми робити. В тому числі і в апараті міського голови, в тому числі і в адміністраціях, в тому числі і в інших підрозділах. Якщо ви вважаєте, що все робиться отак по щелчку пальця, можливо, треба пересісти на інше місце, і тоді ця манна спаде, і ви зможете більш конструктивно спілкуватися на цю тему. Тож те, що вони працюють, маємо повірити мерові на слово. А ще зауважимо, кожну фразу міського голови добре фіксує наша відеокамера, яка буквально вчора задокументувала, що запізнитися на власний прийом – то норм. А вже сьогодні те, що нагримати на журналістів – це, як то кажуть, за милу душу. Тож далі про те, як справно виконує свою роботу між прийняттями рішень мер міста Віталій Малецький
Без коментарів. А прохання журналістів за моєю спиною не ходити, особливо телекомпанії «Візит». От давайте промоведемо умовну червону лінію, куди ви не заходите. Зробіть прес-зону, де будуть працювати наші журналісти, щоб вони не ходили, не знімали телефони депутатів, не викладували потім на своїх гнілопабліках все це. Подождіть, у вас своя робота, у вас своя. Але не за моєю спиною з камерою твоя робота, жовтий парень. А ви мені не тикайте, я вам... Ви. Поэтому, если вы берете на себя ответственность и встаете на сессии вот так вот высказываетесь, вы не журналист. Журналисты не должны вмешиваться в работу органа местного самоуправления. Мы будем выполнять свою. Вот. Поэтому я прошу еще раз, Юлия Николаевна, очертите, пожалуйста, пресс-зону, где работает наша пресса. Чтобы за спиной руководителя города, который в телефоне может переписываться с депутатами в том числе, не ходил журналист камеру так проводить. А якщо ви будете займатися і далі цією історією, ну десь там сядьте в уголочку і займайтеся. Купіть собі лінзи побільше, об'єктиви поширя, і все у вас вийде. А от чи вийшло вирішити життєво важливі питання міста і якими персонами ще, окрім журналістів, переймалася когорта міських обранців, дивіться вже наступного понеділка. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Від першого дня з початку повномасштабного військового вторгнення росіян до України наше місто моментально згуртувалося задля спільної мети – допомоги нашому війську та тим, хто постраждав від війни. Хтось готував коктейлі Молотова або, як тоді їх прозвали, бандерівське смузі, хтось почав плести маскувальні сітки, інші збирали допомогу внутрішнім переселенцям, як то смаколики чи речі першої необхідності. У той же період у самісінькому центрі нашого міста юрист за фахом Олег Биков організував волонтерський штаб оборони Кременчука, де у першу чергу акцент поставили на найнеобхіднішому, зокрема, медичному забезпеченні. Нині це постачання магнітних екстракторів для видалення металевих уламків, найперше нашим воїнам. Це стабілізаційні пункти, це шпиталі по усій лінії фронту і в тилу також, це цивільні лікарні, це інститути і Шалімова, Яновського, інститут серця, ми також ними співпрацюємо. Тобто це такий громадний вал, це ще не враховуючи медичних рот, котрі ми також забезпечуємо. Тобто це дуже багато людей. Доброго дня, моє ім'я Віктор. Я фельдшер відділення збору та евакуації поранених медичної роти гвардії наступу «Буревій». І сьогодні я хочу висловити величезну подяку волонтерському штабу оборони Кременчука за надання ось таких чудових приладів, як магнітний екстрактор «Едельвейс». Я медик розвідувального взводу 21-ї бригади першого механізованого батальйону. Хочу подякувати волонтерському штабу оборони Кременчуга. Хочу подякувати від імені медичної служби інтернаціонального легіону волонтерському штабу оборони Кременчуга. Вітання з Харкова. В черговий раз хочу подякувати волонтерському штабу міста Кременчук. А це вже провладне інтернет-видання «Кременчук Тудей», і на його адресу навряд чи назбирається така кількість слів подяки, на відміну від кількості судових позовів, у яких погрузло це видання за весь час свого існування. Адже невідомі автори статей не гребують обливанням брудом як політичних опонентів нинішньої влади Кременчука, так і представників незалежних ЗМІ та волонтерів, часто не підбираючи слів і не оперуючи жодними доказами. І от днями інтернет-видання штампує новий матеріал під заголовком «СБУ викрила російського агента, який діяв під прикриттям волонтерства. Чи є псевдоволонтери у Кременчуці?» Сам матеріал розпочинається із короткого огляду події на відповідну тему у Дніпрі. Ну а далі починається звинувачення у псевдоволонтерстві кременчуцьких волонтерів Артема Марченка та Олега Бикова. Останній вже звернувся із заявою до правоохоронців. Я думаю, що усі кременчужани і не тільки знають цей фійкомет. От кременчуцький, це Кременчуг Тудей, так званий, цю помийку, на котрій постійно зливають чернуху на
будь-яких осіб, це і постійна дискредитація мене як волонтера, як керівника громадської організації. Також дискредитують наших колег-волонтерів, і Артема Марченка, і журналістів обливають брудом. От, і також там керівника військової адміністрації Олега Лєдніка, Дмитра Колотієвського, це керівник районної ради, ну і інших. І також там навіть писали про депутата Верховної Ради. От, ну, тобто у них там берегов нет, вони фігачать лайном в усіх. От. При цьому все це відбувається у час повномасштабного вторгнення, під час війни. От, і це ще більше мене обурює і, в принципі, усю громаду також. А от, ну і нещодавно знову вийшла там їх бредятина на їх цьому носії. От, і це просто, знаєш, як вже вони перейшли будь-які червоні лінії. Тому було прийнято рішення подати заяву до нашого кримчуцького відділу поліції, до КРУПа. Внесли відомості за статтею 170, це перешкоджання діяльності громадської організації. Я не знаю, якою метою вони там керуються, які цілі перед собою ставлять. Може, вони хочуть, щоб волонтерські штаби взагалі позакривалися, в частності і наш, от, тому що у нас підопічний, ти сам знаєш, тобто у нас кожного тижня нова бригада, новий підрозділ, і це такий шалений нон-стоп. Ну, ти все це розумієш, люди бачать. Тому, може, вони хочуть, щоб не було волонтерської допомоги. Тобто, ну, я не знаю, кому на руку вони грають. Може, у них там якісь куратори є, там, з РФ і ще звідкись. Розумієш, оці істоти, які все це роблять, ну, ми виконавців давно вже знаємо. Там, по іменам, по прізвищам. І просто я не знаю, ну, на що вони розраховують. Що вони будуть це робити безкарно? Та ні, такого не буде. От, і сьогодні будуть розпочати вже певні слідчі дії. От, ну а далі будемо все це висвітлювати і показувати громаді на результат проведених слідчих дій по цій справі. І тому усі, на кого цей Бред Тудей писав цю всю мерзоту, всю цю брехню і фейки, я раджу їм також звернутися з заявами про злочин до Кримчуцького районного відділу поліції, щоб ці матеріали об'єднали воєдино і ми вже могли контролювати розслідування цієї справи. А вони потім вже пусть скажуть, хто їх курує, там, хто в них куратор, от, чи то міська влада, чи може там якісь інші структури і окремі особи. Будемо дивитися вже по результату. До Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від місцевого волонтера за фактом перешкоджання його громадської діяльності саме невстановленими особами. За фактом заяви прийнято рішення до внесення факту до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час розслідування розпочато, проводяться слідчі дії. Та перш за все, як говорить Олег Биков, автори цих матеріалів не задумуються, кому у першу чергу шкодять. Вони там мене там називають і псевдоволонтером. В іншій статті вони пишуть, що я там якийсь керівник ДРГ, там ще якусь херню. От. І в тому році я був вимушений навіть сам на себе писати заяву Службу безпеки України, щоб провели по мені перевірку, чи причастен я до тих чи інших там якихось бредятиниць. Ну, відповідно, отримав відповідь, що я чистий, ніяких питань до мене немає. Це треба присікати, тому що не можуть люди отак от безкарно розкидувати таку брехню. Тим паче, я ж кажу, це період війни. Розумієш, у нашого штабу партнери по всій Україні і за кордоном навіть. І усі ж також заходять в інтернет, там читають якусь інформацію. І не дай Боже, у нас, наприклад, там порушаться процеси виготовлення тих же самих магнітів. Або процеси доставки медицини з Європи. Ну, тобто вони наражають не тільки мене, там, моя там честь, достоїнство, мені не цікаво, в принципі. Мені цікаво, що я не зможу допомагати багатьом людям, котрі в цьому нуждаються зараз. Ось в чому причина. Тож, далі справа за правоохоронцями. Ну а тим часом, попри політичні ігрища та інтриги, тут, у тилу, волонтер Олег Биков вже збирається у наступну поїздку до наших воїнів.
На наступному тижні також поїдемо до очень крутого підрозділу. Окрім цього, в першій половині тижня ми повинні будемо бути у Києві. Це інститут ортопедії. Чекають нас там з вантажем гуманітарним, медичним. А друга половина тижня там буде такий крутий підрозділ спецура. От, ну, поки що не буду казати, куди і хто це. І також хочу звернутися до усіх тих діячів, котрі все це роблять, да, друзі. Точніше, не друзі, да, просто там панове, дівчата, зупиніться. У нас йде кривава війна. Кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата. Розумієте? І це зараз от те, що, чим ви займаєтесь, те, що вам дають там вказівки виконувати, це неправильно. Зрозумійте це, тому що хлопці і дівчата, вони живуть одним днем, наші захисники. Вони не знають, наступить ли наступний день, чи будуть вони живі. В той час, коли тут, в тилу, ви займаєтесь откровенною херньою. Розумієте? Якщо не зупинитесь, ну, в будь-якому випадку отримаєте по жопі. Майже кожен кременчужанин та гість нашого міста бачив цю техніку у парку миру. Але чи кожен здогадувався про історію встановлення цих колись грізних машин? Чому саме парк миру? Дану збірну експозицію військової техніки відкрили ще у 2010 році. За словами адміністратора парку Петра Кудряшова, організована вона була за підтримки тодішнього керівництва Автозаводського району. Техніку нам дали і старую, ну, относительно новий самоліт, тому що всі експонати повинні були розказувати о 8 соєдиненнях воєнних. Артиллеристы, минометчики, самоходчики, летчики, танкисты, которые освобождали Кременчук. Поэтому у нас каждый экспонат посвящен летчикам и так далее, самоходчикам, артиллеристам. Вот их 8 экспонатов у нас. Довгий час для великих екскурсій та заходів експозицію 8 бойових з'єднань визволителів Кременчука було закрито. Коли була пандемія, ми теж не могли, це ж общественне місце, да, збиратися тут не можна було, а потім війна. Але ось після довгої перерви 9 жовтня у понеділок виставку знову було відкрито безстроково. Проте, як наголошує адміністратор Петро Кудряшов, так буде лише до чергової реставрації чи ремонту експонатів. Приходжу тихо, прошу мало, йду швидко. Олександр Шкурапет серед друзів знаний як філософ. З мирних часів коваль і пацифіст. З 2014-го вже не пацифіст. Як сам себе називає, машина для знищення війни. До 14-го я мав себе за пацифіста. Потім я передумав. Я машина, яка працює на новар. Він людина конкретна. Він не ховає конкретне слово «гроші» за сором'язливим «донати». Він каже, кожну гривню перетворю на метал, який оберігатиме своїх і нещадно нищитиме чужих. Сьогодні оповідь у трьох частинах. Частина перша – «Пічки». Ну, це, в принципі, таке робоче місце наше. Зварювальний апарат, болгарка, дріль. Це і все, більше нічого. Зараз над пічками, ну, працює два чоловіка, я і в мене ще є помічник. А де ви берете оці балони? Є в місті така Лідія Подлігаєва. От їй, там, по її каналам, минулого року завезли їх багато в Кременчук. В Кременчуці ще є такий Сергій Каптан. Ну, ви ж чули про нього, да. Він робить причепи і пічки в їх майстернях там. От. І минулого року це вони, воно вийшло вже цього року, десь після нового року, завезли нам пічок сюди. Це ми робили. От. Основний бюджет – це труби. Труби отут стоять, ось це все, ці пічки минулорічні, бачите? Угу. От метр такої труби обходиться десь гривень 400 метр, а з метра виходить лише 5 пічок. Вдалося знайти трошки тонші пічки, трубки, вони дешевші. Можна готувати якісь страви, тобто кастрюльку ставиш, сковородку, що завгодно. Тут можна при бажанні там
каву ставить заварювати. Угу. Тобто вона працює і як пічка погріться, і працює як пічка щось приготувати або розігріти. Мені спробувати було цікаво. Ставиться якийсь посуд. Пожалуйста. Ну так, так. Одні мої знайомі хлопці там, ну, на старій конструкції, вони окопною свічкою, двома окопними свічками, розумієте, що це, да? От вони під трубу підставляли і зварили 3 літри бочил. От вже 3 чоловіка сіли, можуть грітися. А це буквально кілька хвилин. Да. Скільки тут? 5 хвилин пройшло. Да. Якщо там стаціонарні пічки з бавонів газових і так далі, її залко кидать там, її возять з собою, якщо приїжджають кудись. А це таке, покинув і все, і забубрений. Ми готові продовжити, і частина друга вже теж має свою назву. Скоби. Привіт! Порадили мені вас, моєму товаришу, який зараз на сході, потрібні скоби. Доброго здоров'я вам! І добре, і недобре. Скоби ми робимо, але зараз ні. Банально немає коштів. Тут у нас куздя. Отакі скоби ми робимо. Це трошки не кондиція. Це ми вже робили останню партію. Я просто варив з кусків, вже арматура скінчилася. Воно інколи на сварках там просто порвало. Ну, тобто такі скоби. Єдине, що ну, зараз скоб не робимо, тобто вже, мабуть, тижнів два не робимо, бо скінчилася арматура. Скінчився газ і скінчились гроші. А поясніть, для чого взагалі ці скоби? З них збирають бліндажі, тобто перекриття. Все збираються, колоди, брьона, отак от накати зверху. А потім їх з'єднують отак от скобами, збивають. От. Чому скоби, чому не гвіздки, чому не скрутки? Від вибухової хвилі скрутки проволокою, гвіздки – це все розносить, а скоби тримають. Тобто, якщо по уму накат зроблений, якщо їх ще й два, то й три, то там взагалі не пробиваємо. Хіба що тільки пряме попадання там якоїсь 120-ї і вище. От, оце для цього скоби. Топимо, ну, гріємо ми арматуру, ось газове гарно у нас, там газовий балон стоїть. За допомогою простих речей ми робимо дуже складні речі. Ну, у мене багато взагалі фахів. Я і вчитель, є робітничі професії, тобто підтверджені документами. Є освіта гідрометеорологічна, є освіта економічна вища. От. Ну, але зараз спинився я на цьому. Те все, що я вважаю зараз найпотрібніше, ковальство, ну я з залізом, я його просто люблю. Я практично все життя, ну скільки себе пам'ятаю, щось там майструю, щось це. Ну, от. Ну я не можу сказати от фіксованого якоїсь дати, де я. Ага, от я вчора ще не коваль, а сьогодні вже коваль. Такого немає, я не пам'ятаю такої дати. Ну, тихенько вчився, та й зараз вчився. Ковальство – це така професія, в якій всього навчитись неможливо. Скінчилася арматура, ну, в мене, скажімо так, була можливість влітку взяти, я взяв, та, мабуть, із кілометр арматури. Потім є в місті такий Іван Пісня, він керівник однієї з афганських організацій, цих ветеранських. Через них, через ну, їхню ветеранську організацію, вони мені, ну знаю, ще метрів, мабуть, 300 привезли. Вона скінчилась, ми її випрацювали. Я, ну, там скільки от за крайній місяць ми зробили, мабуть, 1500 скоб. Ну, вони дуже востребовані, дуже потрібні. Їх не вистачає. В Україні їх робить дуже небагата кількість людей. Практично по пальцям можна перерахувати, хто їх робить. Ну, щоб нормально запустити роботу, треба купити хоча б, ну, я не знаю, там, хоча б з півкілометра арматури. Півкілометра арматури – це 500 метрів, це 1000 скоб. Ну, собівартість скоби, я маю на увазі, ну, ми їх не продаємо. Собівартість скоби, тобто вартість металу, вартість газу, вартість електрику виходить десь ну, 18-20 гривень. Тобто це прямі затрати, що ми повинні віддати. Це за такого розрахунку. Ми ж хлопців, звісно ж, нічого не беремо, тобто ми їх не продаємо. Нам потрібно десь брати гроші. Чекаємо, поки зірки стануть. Ну і врешті про його
зброю, холодну зброю. Отже, частина третя – ножі. Ну, я ще роблю зброю. Це зброя в тому чи іншому вигляді, це ще заготовки. Це вже готує. Ну, це, як би я сказати, холодно. Тактичні бойові ножі. А то, ну, так виглядає, тут ще обв'язка йде, ну, така, щоб його носити. Ну, просто її нема, вона скінчилась у мене донька її шиє. А це, ну, як би його сказати, громадянські ножі. Ну, їх все одно зараз в основному беруть військові. То таке, це більше художнє. Ну, да. Тобто функціонал у них повний ножа. Чому теж я довго вчився, тут, ну, скажімо так, глибокі знання бажано мати, інакше нічого не вийде. Інструментальна сталь. От бачите, оце вирізані ножі. Чим це вирізається? Це лазер, на лазері. У нас в місті є підприємства, на яких це можна лазерну різку замовити. Да. Ми купуємо сталь інструментальну цю і тоді вже придумуємо форму, тому що це теж все таке воно. Справа в тому, що у нас, ну, в Україні нема таких великих підприємств, як, наприклад, за кордоном, які б займалися виготовленням там збройних ножів та й просто ножів. Да? І от така робота, вона більш індивідуальна, тобто майстри окремі. До війни у нас там були виставки, ярмарки. Їздили ми там і спілкувалися, і показували одне одному, хвасталися одне перед одним. Війна зараз, звісно, нічого цього нема. Більшість із нас включилась на бойові ножі, тому що держава в нас армію не забезпечує цим. Єдине, що там штик-ніж до автомата АК, вони і конструктивно, і по матеріалам вони не витримують ніякої конкуренції навіть за такими ножами. Тобто вони ще радянської розробки, не функціональні. Зараз, в принципі, хлопців забезпечуємо такими, от такою зброєю тільки ми. Ті, хто працює оце, як я, вручну там і так далі. Оце от три напрями, над якими працює наша кузня. А тепер епілог. Чи не здається вам, що ми дуже розслабилися тут, у тилу? Сьогодні подекуди нас більше хвилює заборона на новорічну гулянку на площі, аніж доля наших хлопців у холодних окопах. А тим часом вночі вже мінус. Колишній пацифіст, а нині людина-машина, як сам себе називає Олександра Шкурапет, знає, як обігріти і як зберегти життя нашим захисникам. А там чиїсь син, чоловік, батько, брат. Гривня до гривні, ось на цей рахунок, це наша війна проти війни. І щоб всі повернулися живими. Разом ми вистоїмо, тільки разом кується перемога. Що, друзі, хто рано встає, то їде до ЗСУ. Ми з Олегом знову в дорозі. На цей раз їдемо до хлопців, які воюють із російськими окупантами в Запорізькій області. Олеже, розкажи детальніше, до кого ми їдемо. Друже, їдемо до богів війни, артилеристів. Потужні пацани, дуже потужні. Сьогодні, наже ж, ми їздимо по всій лінії фронту, сьогодні їдемо на північ. У нас машина повністю забита, як бачите, за нами. І там ще багато там місця забитого. Олеже, розкажи, що ми веземо. Як завжди, зіграли в тетріс, поки вантажилися. Основний вантаж – це медицина. Дуже просили хлопці медицину, медрота. Розхідники для стабілізаційних пунктів, там і капельниці, і шприци, і
Розрощини, Дельтаджанін, в общем, все-все-все необхідно. І також веземо смаколики, провіант, закруточки. Все смачне, все необхідно. Так, тому їдемо далі, будемо по шляху нашому ще звітувати. Ну а поки слава Україні! Героям слава! Так, наприкінці минулого тижня ми з волонтером Олегом Биковим вирушили на запорізький напрямок, де нині точаться запеклі бої. Наразі там тримають оборону і криють важкими снарядами окупантів і воїни 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила, до яких, власне, ми тримали свій шлях. Добралися ми до наших хлопців, богів війни, от, привезли вантаж, основний вантаж – це медицина, там і фізрозчини, і антибіотики, і розхідники для стаб-пунктів. Хочу подякувати нашу діаспору Німеччини, Ірину Павленко, Геннадія Зелинська за те, що вони з початку вторгнення насилають ці дуже важливі медикаменти нам сюди, в Україну, що значно допомагає нам в нашій спільній перемозі. Також там у нас посліджень, покажу ще смаковики від Gourmand Family. Дуже дякую за це. Також тут у нас закруточки від Prat Kredmash. Це те, що збирали люди. Дякую велике за це. Так, що ще? В принципі, зараз будемо завантажувати. Слава Україні! І героям слава! Передаємо хлопцям аптечки натовського зразка. Хочу подякувати United Help Ukraine, громадську організацію. Дякую. Від себе відзначу, там, де кожен день може бути останнім, ти починаєш розуміти справжню ціну і смак життя. Ціну боротьби, яку платять наші воїни щодня. Від поїздки до поїздки мене переповнюють емоції. Я захоплююсь стійкістю наших хлопців та дівчат. Їхнім позитивом, навіть попри все, ними пережити. Тим, як вони нас зустрічають, нібито ми знаємо одне одного не один десяток років. Хоча і бачимось вперше, а зустрічали нас як рідню. Нині на ваших екранах кадри боїв хлопців 43-ї артбригади, до якої ми завітали, адже усього, де ми були, зі зрозумілих причин показувати не можна. Зокрема, хлопці показали нам німецьку самохідну артилерійську установку «Панцергаубіце 2000», яку ви знову-таки зараз бачите, із якої наші воїни вправно мінусують рашистів та їх техніку. Панцергаубиц 2000. Ця іменно 2001 року производства. Новенька, біленька, видно, що ще не схожа на нічого. Можемо включити, показати. Система старенька, Windows 2000, чуть-чуть довго заражає. Як старенький комп'ютер вдома. Старенький, ненадіжний. Робота, ага. Якось відправлена. Ну це місце командира, так? Так, командир, навідник, кулеметник. І там сидить номер усіх заряджаючий, який подає порахунок. А ще, як говорить боєць, дана установка є дуже надійною в плані захисту особового складу. Це саме безпечна сховушка у світі, вже доказано. У мене ось 4 число, виходить вересня. Було два прямих влучення з ланцета. Виходить механік водій і ще один член екіпажу 300. Ну, вже нормально все, вже ППД. Останні всі живі. Дивіться, така ситуація, ну, нас всіх виходить контузило тоді, вони щось предложили, не хочу поїхати ще раз на другі пушки на вогню, бо я згоріла. Беру другу пушку, тому що командир тої пушки 300, його екіпаж просто виїжджає, ми задрали прибавлення мінометну батарею на 36%. Кацапів? Да, ну, за 20 снарядів ми повністю знищили. Потім ще 4 виїхали, вдарили чисто по ПКшки. І там є евакуація, потім почали косити. І все це ось буквально півтора тижні тому напрямок за роботі.
Гасло 43-ї бригади – битися, а не журитися, а артилеристи, як їх ще називають боги війни, б'ються потужно. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну бригада брала участь в боях у Київській області, де розхід снарядів складав більше 100 штук на одну артсистему на добу. Після звільнення Київщини 43-я ОАБР брала участь у боях на півдні, північному сході та сході України. Далі – Харківський контрнаступ. Загалом ці воїни були на всіх ділянках фронту. Зокрема, наш співрозмовник зустрічав велику війну на Донбасі. Наш підрозділ на чергуванні. Ми повинні були в апрель місяці їхати на ротацію. Вже так вийшло, що ротація затягнулася на 14 місяців. 4 утра пішов чайника поставити, пішов з бліндажа в придбанні. Коли патрульні забігають, чи ракети полетіли, і перше, що вдарили, це точки з топлівом, точки з ПК, Сармат, Краматорський, це вже все звісно. Відрізали, коротше, постачання боєприпасів, паливомастильних матеріалів, всього, продуктів, людей, тоді ж почали по ЖДшкам бити. Виходить, так і встрітили, з чашкою кофе, ракети повністю були готові. Снаряди вже загружені були постійно, вже ждали просто. Власне, провівши нам екскурсію своєю потужною технікою, хлопці нас і нагодували, і показали, як проходить їх дозвілля між виходами на бойові завдання. Опісля, отримавши нове замовлення від хлопців із задачею ще повернутись, ми і вирушили додому. Друзі, вже повертаємося із нашої поїздки, їздили в Запорізьку область до наших богів війни, артилеристів, куди саме, звісно, ми скажемо, але це просто реально неймовірні люди. Люди, воїни, нас дуже радісно зустріли. Я чисто в захваті. Олеже, розкажи свої враження. Враження наступні. Реальна техніка, яку ми бачили, вона дуже крута. Панцирі просто the best. Дюжать вони русню, просто на ура. Щодо хлопців, хлопці просто бойові, класні. Дуже раді були бачити. І ми дійсно привезли саме той вантаж, котрий необхідний. До речі, артилеристи 43-ї бригади потужні. Це реально боги, боги війни. Також навідалась до хлопців з 82-ї бригади, передали наші медичні екстрактори «Едельвейс» та «Білий Янгол». Хлопці, артилеристи нас нагодували смачним борщем, також пловом. Женька другий не їв. А я борща наївся нормально. Я з'їв і перший, і друге, і компот. Компот також був. Так, і що хочу сказати, українці, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте захисників наших. Це дуже важливо, і та підтримка, вона дає наснагу хлопцям. Вони, ви б бачили їх очі, вони раді бачити волонтерів цивільних. Знаєте, що про них не забувають, що війна повинна нас об'єднати максимально. І якщо от ми зможемо підтримувати цей темп об'єднання, тоді ми зможемо перемогти ворога. Інакше буде тяжко. А ще попереду зима, і це чергове буде для нас усіх випробування. Дружба. Тому підтримка дуже важлива. Люди, українці, донатьте на Збройні Сили, Нацгвардію, Альфу СБУ, ТРО. Підтримуйте волонтерів, котрим довіряєте. Не дивіться просто на якийсь пост, коли там хтось збирає на відновлення автівки або на закупівлю, просто на якесь кіно, що вона там є там в ленті, да, ну і хай буде. Зробіть мінімум, хоча б репост. Якщо хочете допомогти, підіть, здайте кров. Це також дуже важливо. Станція переливання крові, наскільки я знаю, от у нас в Кременчуці, і це і в інших городах також постійно потрібні усі групи крові. Якщо є час вільний,
волонтерів, прийдіть на волонтерський штаб, також куди завгодно, тому волонтеру, котрому ви довіряєте, той волонтерській групі, і допоможіть, тому що зараз треба буде знову заливати окопні свічки, збирати теплі речі. Розумієте, це дуже важливо, і тут повинні включитися максимально усі. І не питайте, що держава зробила для перемоги. Запитайте себе, що ви конкретно зробили для перемоги. Слава Україні! Героям слава!